Доброго дня, шановні слухачі літньої STEM-школи. Хочу поділитися досвідом напрацювань нашого педколективу щодо застосування технологій STEM-освіти та створення STEM-простору в Чернівецькому обласному центрі еколого-натуристичної творчості учнівської молоді. Упровадження STEM-освіти в нашому закладі можна представити наступними діями. Перше – створення єдиного інформаційного простору для учасників освітнього процесу з налагодженими комунікаційними технологіями та навиками їх користування. Це високошвидкісний інтернет, наявність сайту закладу, сторінки Facebook, Instagram, YouTube-каналу, медіатеки, навчально-методичних матеріалів, відкритого електронного простору, ведення власних блогів. А також організація проектно-дослідницької діяльності гурткової роботи з застосуванням засобів STEM-освіти, приладів екологічної STEM-лабораторії, мейкер-простіру екомайстерня, видового наповнення мікроферми та дендрарію. Ще одним з важливих моментів проведення STEM-освіти в закладі є підготовка STEM-педагога та стимулювання учнівської молоді до освоєння сучасних екосистем професій шляхом презентації своїх ідей та можливостей участі на різнорівневих заходах. Для можливості успішної реалізації наших планів щодо STEM-освіти до вже наявної матеріальної бази закладу – це куточок живої природи, контактний зоомайданчик, міні-птахоферма, навчально-дослідна земельна ділянка, садочок запахів, стежина відчуттів, обладнання для дослідів, прилади з датчиками визначення стану довкілля, набори лего, настільні розвиваючі ігри, пластиковий хімічний посуд, чашки, ложки, лопатки, лійки, дощечки, лупи, компас та багато інших приладів. Наприкінці 2019 року до них додалося відкриття нового структурного підрозділу екологічної STEM-лабораторії. Для успішної діяльності цього підрозділу було придбано сучасне обладнання, цифровий та біологічний мікроскоп, шумомір, нітратомір, документ-сканер, люманоскоп, мультисенсорний модуль «Панда» та інші. За допомогою цих приладів на гурткових заняттях педагоги разом з вихованцями мають змогу проводити експрес-дослідження якості продуктів харчування методом люмінесцентного аналізу, виявлення нітратів, дослідження явища цвітіння водою, виявлення трансжирів у продуктах харчування, вплив шуму на емоційний стан людини, а також збирати дані про навколишнє природнє середовище. Відповідно до ухваленої в серпні минулого року Кабінетом міністрів України концепції розвитку природничо-математичної освіти, реалізація якої передбачена до 2027 року, в нашому закладі освітній процес був спрямований на використання STEM-освіти для всіх рівнів навчальних програм гурткової роботи з застосуванням STEM-технологій та STEM-орієнтованого навчання. У наймолодших наших вихованців творчого об'єднання «Школа раннього розвитку дитини», програма якого – це навчальні курси «Пізнайко», «Природознавство крізь призму англійської мови», «Мітливі малюки», «Основи здоров'я», «Умілі ручки», «Світ навколо тебе», «Веселий букварик», «Логічні ігри» передбачають розкриття перед дітьми багатогранної цінності природи через засвоєння міждисциплінарних курсів з використанням STEM-STEAM-технологій – обчислення, спостереження, порівняння, практичні дії з предметами, запитання пошукового характеру, розповіді свої і дітей, пояснення, показ, художнє слово, розглядання ілюстративного матеріалу, замальовування, спостереження об'єктів і явищ. Усе це не лише привчає вихованців виконувати вказівки, а й спонукає їх самостійно аналізувати явища, віднаходячи причини і зв'язки, робити певні висновки, проявляти творчі здібності. Дистанційна освіта ускладнила можливості проведення традиційних занять для вихованців всіх вікових категорій. Особливо важко було з наймолодшими дітьми проводити заняття онлайн, тим більше синхронно, якщо відсутні поряд дорослі. Педагоги вимушені були частково змінити програму занять і перейти на новий формат організації освітнього процесу. Це проекти по основним темам
з цим підходом, з використанням навчальних веб-сервісів. Одним завданням залишається зберегти зацікавленість, не перевантажуючи. Такий STEM-проект був дуже актуальним для юних вихованців – це створення городу на підвіконні. Дітям надавалася можливість самим посадити рослини, поливати їх, доглядати за ними, встановлювати зв'язки – рослини – ґрунт, рослини – вода, рослини – люди, а також розіграти театралізовану сцену сказки «Рібка». Освітній процес вихованців середнього, старшого віку, окрім застосування сучасних технологій STEM-освіти з використанням високофункціональних пристроїв, програм, інструментів та додатків, передбачає додаткову інтегровану дослідницьку творчу діяльність, спрямовану на отримання самостійних результатів під керівництвом педагога. Вихованці гуртків «Юні друзі природи», лекторію «Природа наш дім», «Любування природою», «Юні господарочки» брали участь у проєктах «Симетрія в природі», «Число Фібоначчі», «Код природи», де діти працюють за окремими групами – ботаніки, зоологи, математики, архітектори, філософи та мають виконати відповідні завдання спільного проекту. На період пандемії актуальним став проект «Здоровий спосіб життя», виготовлення розчину антисептику, лікарські рослини мого саду, де за допомогою камери смартфона діти фотографують квіти і листки лікарської рослини свого саду і отримують пропозицію щодо назви рослини, визначають її властивості, створюють QR-коди з інформацією. 2021 рік ООН проголосив міжнародним роком овочів та фруктів. З цієї нагоди вихованці Чуцинтум беруть участь у агро-челенджі «Лабораторія смаку» у науково-дослідницькій роботі на навчально-дослідних земельних ділянках саджають випробувані сучасні сорти та гібриди овочевих культур – шпинату, редиски, помідорів, гороху, кукурудзи – з використанням приладів екологічної STEM-лабораторії, мікроскопа, сканера, документа, нітратоміра, електронний ваг, pH-метрик проводять дослідження. В рамках проведення STEM-освіти в центрі створено творчий простір дитини – Makerspace, в якому завдяки діяльності екомайстерні розкриваються здібності вихованців, проявляється талант або обдарованість, реалізовується власний творчий потенціал у гуртках природа, фантазія, творчість, народні ремесла, лозоплетіння, екологічна майстерня. Тут виготовляють з натуральних та вторинних матеріалів поробки, сувеніри, подарунки, маски, екосумки, які вихованці представляють на організованих ековиставках, екоярмарках, влаштовують майстер-класи. Гарний приклад поєднання творчої діяльності з поглибленням знань в галузях мистецтва, ботаніки, міфології, медицини, математики діти отримали на занятті до STEM-тижня «Розгадуємо таємниці яблука». Участь у STEM-проектах мотивує вихованців до вивчення природничих наук, формує дослідницьку компетентність та проектний тип мислення, прищеплює основи екологічної грамотності. Вихованець центру Максимюк Олександр представив на STEM-тижні власний проект вирощування бобових культур з фіксацією даних у журналі спостережень і за допомогою цифрової камери. Цьому році юні натуралісти області, які мають здібності до науково-дослідницької діяльності в галузі природознавства, мали можливість взяти дистанційну участь у конкурсі експериментально-дослідницьких робіт з природознавства «Юний дослідник». Для участі у фіналі були представлені відеозаписи захисту проекту з використанням постеру презентації в форматі PowerPoint. Ще одним з навчальних проєктів з використанням STEM-лабораторії є щорічна участь вихованців об'єднань в європейській фенологічній кампанії «Глоби», де вони вивчають стан клітин, продихи, рух хлоропластів у різні пори року. Вихованці середньої та старшої вікової категорії гуртка «Основа фенології» Чернівецького центру – переможці Всеукраїнських «Глоби ігор 2021». Цьогоріч з огляду на епідеміологічну ситуацію ігри відбувалися в дистанційному режимі. Але це не завадило нашим вихованцям отримати перше місце. Серед обладнання нашої екологічної STEM-лабораторії
Є стаціонарні і портативні прилади, які легко можна переносити в інші кабінети. Це допомагає в науково-дослідницькій експериментальній роботі об'єднанням, які відвідують заняття на базі інших закладів освіти, наприклад, вихованцям виїзної очно-заочної біологічної школи, яка є структурним підрозділом центру, що забезпечує потребу учнівської молоді, зокрема сільської, в здобутті знань, умінь і навичок в галузі природничих наук та сприяє їхньому вибору майбутньої професії. Використання мобільної міні-екологічної STEM-лабораторії їм дозволило розпочати проект «Світло як умова існування рослин» – екологічний підхід до формування колекції кімнатних рослин в закладі загальної середньої освіти. Одне з занять вихованців секції ОЗБШ – індивідуальна робота еколого-біологічного напрямку з обдарованими дітьми – було присвячене методам дослідження продуктивності свійської птиці – сучасними методологічними основами розведення та вирощування свійської птиці в умовах фермерського господарства. Вихованці також поділилися своїм досвідом в юному віці поєднувати якості натуралістів-дослідників з досвідом фермерів-підприємців. Слід відмітити зацікавленість дітей сільської місцевості в розвитку аграрництва. Вихованці ОЗБШ є учасниками та переможцями щорічного обласного збору юних зоологів-тваринників, аграрників, садівників, квітникарів-дизайнерів імені Василя Аксенина. Популяризація STEM-освіти та підготовка STEM-педагогів відбувається в закладі шляхом участі у семінарах та вебінарах, організованим Інститутом післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області, Інститутом модернізації змісту освіти Чернівецької філії та інших. Щорічно наш заклад спільно з науковцями кафедри екології та біомоніторингу Чернівецького національного університету проводять літню педагогічну школу для керівників гуртків еколого-натуралістичного профілю, вчителів біології, хімії, на заняттях якої розглядається питання підходу до учнівської науково-дослідної роботи, підготовки і впровадження екологічних науково-освітніх проєктів, проведення екомоніторингу з застосуванням експрес-методик. З власного досвіду бачимо, що важливу роль у досягненні позитивних результатів щодо створення STEM-середовища у закладах позашкільної освіти еколого-натуралістичного напрямку належить засобам STEM-освіти, тобто сукупності обладнання, ідей, явищ і способів дій, що забезпечують реалізацію дослідно-експериментальної, конструкторської, винахідницької діяльності в освітньому процесі, а також педагогам, які виявляють бажання постійно підвищувати свій кваліфікаційний рівень, самовдосконалюватися, що в перспективі вимагає знаходження додаткових джерел фінансування закладу. Отож, успіхів вам у створенні STEM-простору у вашому освітньому закладі. STEM-емо разом!